Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetýmsom, kapitole písmena 1. Мати і тітка. Мама а тіта. Ми там. Ми сме там. Ми там. Ти там. Ти си там. Ні, тото не є мама. Ні. Це не мама. Тото є тіта. Це тітка. Це мати. Є то мама. Я і мати. Я а мама. Я і мати. Де ми? Де сме ми? Ти і я. Ні, то не є там. Ні. Це не там. Ні, це не мама, це тітка. Ні. То не є мама. То є тітка. Ні, це не там. Ще раз. Ні, це не там. Ні. Ні. То не є там. Це не там. Це мати, а це тітка. То є мама. А. То є тітка. Ми сме, где ти си? Ми там, де ти? Где сме? Де ми? Я сам там, где ти си? Я там, де ти? Перфектно.